Всім привіт! От я вийшов, виліз на дах почистити свої панелі. Вони снігом були, бачите, закинуті. Оце, де я чистив цією шваброю, оце воно такі трошки розводи позалишало. Тут антибликове покриття. Бачите, як таке воно. От. Ну що, давайте поглянемося ближче. Я ніколи ближче не показував. Бачите, як вони такі, як струнки. От, вони такі дуже тоненькі. От. Приблизно тут тих таких, скажімо так, називаємо їх, тих контактних якось доріж, не знаю. По всій панелі ось так от, 270 приблизно штук. Приблизно 270 штук. Ну, зараз ось так, воно, бачите, перше йде шкло, воно йде товстіше, потім під низом йде ця генеруюча плівка на основі телурид кадмія. Тут кремній немає зовсім, тут телурид кадмія, інша технологія новітня. От, і ще знизу шкло йде. От, ось таке воно. От. Одним словом, бачите, яка тут драма йде, крута. Зараз цей сніг трошки заберу, мішає. Рама дуже міцна, прям китайське буває як желе, таке гнеться вісьмеркою, а тут просто рама, вона просто моноліт. Просто моноліт. Якість між китайським і цим просто небо земля, якщо в руки взяти. От ось така. Бачите, в неї антибликове покриття, як в окуляр, сонячний окуляр, так іде. От. Це я почистив від снігу, зараз гляну, яка в мене буде генерація, якщо я почистив. Ось так, ось такі класні панелі. Між іншим, цього року буде завозити, буде, скажімо так, поставка їх, бо минулого року в кінці мала бути, не була. От. Тому кому цікавлять ці панелі. Вони, між іншим, генерують два рази більше, ніж в пасмурну погоду. Ось таку, бачите, пасмурна погода. Сонця немає. Вони генерують два рази більше, ніж просто монокристальні кремові панелі. Інше якось відео знімав по цифрах.